Усіх вітаю на каналі Лікарі з України в Польщі. Хто перше зайшов на цей канал, то хочу з вами познайомитись. Мене звати Наталя. І ми разом з чоловіком переїхали до Польщі 3 роки тому. Мій чоловік уже нострифікував диплом, здав екзамен з польської медичної мови, пройшов стаж подипломовий і працює зараз лікарем, хірургом, ендоскопістом в польському шпиталі. Я зараз тільки починаю готуватися до нострифікації, тому що коли мій чоловік був готувався, верніше, до нострифікації, у нас не було змоги одразу двом починати цей процес. Значить, сьогодні я хочу зняти відео із питаннями, які ви мені надсилаєте, про нострифікацію диплома і подальші кроки, які потрібно для того, щоб працювати лікарем в Польщі. Я почну з того, що поступає багато питань таких, як скільки коштує нострифікаційний екзамен? Це перше питання. Значить, нострифікаційний екзамен до 2019 року коштував 2680. Зараз ціна змінилася, і він коштує 3200 злотих. Але що ви повинні врахувати? Ціна за екзамен – це одне. Але для того, щоб на цей екзамен потрапити, потрібно подати заявку. А щоб подати заявку, звичайно, потрібно документи. Які документи потрібно? Вказано на сайті кожного університету. Але ці документи мають бути апостилізовані. І виникло питання номер два. Які документи потрібно апостилізувати? Значить, для нострифікаційного екзамену майже у всіх університетах Польщі вимагають Для всіх університетів Польщі потрібно апостилізувати це перше – диплом і додаток до диплому з оцінками. Деякі учасники груп різних в Фейсбуку, в Телеграмі пишуть, що не потрібно апостиль на цей документ. Ви, звичайно, можете його не робити, можливо, в якомусь університеті і не вимагають, але в більшості університетів вимагають. Так що раджу вам одразу зробити апостиль перед тим, як ви плануєте переїжджати в Польщу і нострифікувати диплом. Друге, який документ вам знадобиться, якщо ви захочете підтверджувати свою спеціалізацію, яку ви здобули в своїй країні, ну це може бути Україна, Росія, Білорусія, неважно, це є сертифікат спеціаліста. Так він називається в нас в Україні. І цей сертифікат видається після закінчення інтернатури. Значить, після інтернатури в Україні ви отримуєте спеціалізацію. В Польщі все не так. Все по-іншому. Значить, після того, як ви отримали сертифікат спеціаліста, наприклад, хірурга, ви можете працювати лікарем-хірургом. Тут для того, щоб працювати лікарем-хірургом, потрібно спочатку пройти стаж подипломовий. Він триває 13 місяців. Це всі порівнюють його з нашою інтернатурою. І після цього стажу потрібно пройти спеціалізацію. В Польщі це називається резидентура. Чому? Тому що після інтернатури, тобто подипломового стажу, ви не зможете працювати як лікар-спеціаліст. Ви будете працювати як лікар без спеціалізації. Ви можете, наприклад, працювати в психотні, тобто поліклініці, лікарем першого контакту. Друге, де ви можете працювати, це на СОРі. СОР – це так якби приймальне відділення.
і зможете працювати в позі. Поз – це підставова опіка здоровотна, яка є при лікарнях або при поліклініках, яка працює, наприклад, від 6-ї вечора до ранку і у святкові та вихідні дні. Такий якби поліклінічний прийом, але, власне, в ці дні, що я вказала. Наступне. Резидентура. Вона, в залежності теж від спеціалізації, триває 5-6 років. І під час цієї резидентури лікар вчиться вже своєї спеціалізації. Тобто, наприклад, хірург, то він більше вчиться вже в напрямку хірургії. А на стажі по-дипломовому лікар вчиться всі дисципліни. Наприклад, терапія – місяць, хірургія – місяць, педіатрія – місяць, акушерство, гінекологія і так далі. Крім того, там є деякі курси, такі як переливання крові, такі як перша допомога і так далі. Все не будемо заглиблюватись, тому що ви можете подивитися про це всіх наших попередніх відео. У нас на каналі є плейлисти, де ми поступово все розповідаємо. І там чітко вказано плейлист про нострифікацію, плейлист про стаж і плейлист про те, як здавати мовний екзамен. Наступне питання. Скільки коштують переклади диплом? Значить, дивіться. Наприклад, як було в нас. У нас був диплом старого зразку. Зараз я вам його покажу. Дивіться. Так виглядає диплом старого зразка. Так? І тут є всередині так і так. Значить, фактично це є одна сторіночка. Крім того, ось так виглядає апостиль. Просто така от прошита. Тут прошито. Бачите? Апостиль. І цей апостиль з дипломом бажано вже перекладати разом. Тому що якщо дають, наприклад, одному присяжному перекладачу диплом, потім присяжний перекладач інший перекладає апостиль, і це якісь розбиті документи. А так ці документи виглядають в одному листку. Спочатку йде переклад присяжний першого листка, потім додають копію того диплома, і це все присяжно завіряє, і потім апостиль. Бачите? Все прикріпляється одним документом і такою скріпочкою. І виходить, що за переклад цього диплома разом з апостилем фактично можна заплатити біля 100 злотих. Це старий зразок. Це сам диплом. Тепер є додаток до диплома спеціаліста. Так? Це є додаток із апостилем. Теж він прошивається, цей додаток, і ставиться печатка на ньому. Ось тут печатка. Все прошивається. Це апостиль називається. І теж потрібно перекладати цей диплом з апостилем. Верніше, цей додаток, він по-польськи називається заочник до диплому спеціалісти. Ось цей заочник. І він має раз, два, три сторінки, плюс апостиль, чотири сторінки. Чотири. Якщо рахувати, що кожна сторінка в середньому 40-50 злотих, то біля 200 злотих. Значить, виходить диплом старого зразка біля 300 злотих. Тепер ви можете порахувати, скільки, от дивіться, тут сам додаток був, одна сторінка і друга, так? І плюс апостиль три сторінки. А вийшло у нас в перекладі 5 сторінок. От собі і орієнтуйтеся, скільки буде коштувати ваш диплом старого зразка. Але зараз диплом нового зразка, і він коштує набагато дорожче. Так що, ще мені задавали питання, чи потрібно все перекладати в дипломі нового зразка. Це, можна сказати, четверте наше питання. Значить, дивіться, все, що написано українською мовою, в дипломі нового зразка потрібно перекладати.
Звичайно, те, що пише англійською, не потрібно. Бо мені також задавали питання, а чи англійською мовою перекладати? Ні, не потрібно, тому що це є переклад того, що написано по-українськи. Для чого перекладати ще раз той самий текст на польську мову? Виходить подвійно. Значить, не потрібно тільки те, що написано українською. І присяжні перекладачі, в принципі, це все знають. Ну, повинні знати. Значить, кому потрібно присяжного перекладача, який, власне, перекладає ці дипломи всі, і ці всі додатки, і плани навчань, він має вже в тому досвід, то я можу вам дати координати. Ця людина є українка, ця жіночка, просто вона закінчила навчання в Польщі і вже давно працює присяжним перекладачем, і вона може вам перекласти документи, неважно, в якому місці ви живете. Вона проживає в Кракові, але ви їй висилаєте документи, наприклад, скани або фото, бажано скани. Вона вам висилає, скільки це буде коштувати, і ви тоді в неї замовляєте переклад, вона вам поштою вже назад висилає ці переклади в будь-яке місто Польщі, і, правда, ще не знаю, чи з України вона працює, в неї запитаюся. І після цього ви або платите їй за цей переклад вже, коли ви отримуєте від неї цей переклад, або домовляєтеся і наперед її скидаєте на її рахунок гроші. Це вже як вам підходить. Я завжди, як неї перекладаю, то заплатила, і вона мені через 2-3 дні висилає переклад. Просто про все з нею домовляєте. Це не реклама, це, можна сказати, п'яте питання, де можна знайти нормального перекладача з медичними термінами, щоб він був ознайомлений з медичними термінами. Тому що виходить так, що дуже багато перекладачів неправильно перекладають, і люди потім мають дуже великі проблеми. А це вже людина перевірена, з нею не було жодних проблем у нас на протязі всього періоду, поки йшов у цей весь процес здобуття кваліфікації лікаря в Польщі. Наступне. Значить, як виглядає засвідчення, так, про те, що диплом лікаря нострифікований. Ось дивіться, просто легенький такий папірчик, на якому написано, що визнано диплом рівноважний з польським. Який завітний документ. Як я хочу цей документ. Я просто мрію про нього. Але скільки для цього потрібно зробити? На такому простому білому А4 аркуші. Ой, не можу. Так, далі. Є ще документ про закінчення, засвідчення о зданню екзаміну зі знайомості язика польського, незбендний до виконування заводу лікаря і лікаря-дентиста. Теж на А4 такий невеличкий документик, теж завітний мій. Я, до речі, вже подала документи на цей екзамен з польської мови. І, напевно, що буду чекати приблизно 6-9 місяців. Бо у зв'язку з карантином цей екзамен дуже накопичилась на цей екзамен дуже черга. Так, значить, про це я вже розповіла. Яке в нас наступне питання? Для того, щоб розпочати весь цей процес, потрібно знати мову. І виникає питання, чи потрібно викладач для польської мови? Значить, я розкажу свою особисту думку. Викладач для польської мови вам обов'язково потрібен. Чому? Щоб ви вивчили досконало граматику. Це значить, що ви маєте гарно читати, писати і розмовляти правильно граматично, особливо всі кінцівки. Це в польській мові, якщо не мати викладача, дуже важко самому навчитися. Знаю по собі, тому що мій чоловік, він мав викладача, він собі наняв приватну вчительку, до якої ходив 2-3 рази в тиждень протягом десь так півроку. А я, в принципі, вчилася сама в інтернеті, і просто як чоловік приходив після уроків, то ми з ним робили разом домашнє завдання. Він мені пояснював те, що пояснила вчителька, і ми з ним так вчилися. Я особисто собі вчительку не нанімала. І знаєте,
Звичайно, я не можу сказати, що в мене дуже гарна польська мова, то ще дуже треба багато над тим працювати. І тому вам усім рекомендую наняти собі вчителя або ходити до школи і все-таки до рівня B1 дійсно вивчити ту мову. Не то, що отримати сертифікат. Тут той сертифікат, який ви отримуєте в Україні, він нікому взагалі не потрібен. Можете його викинути, і він абсолютно не потрібен. Він потрібен вам тут в голові, щоб ви знали, що у вас польська мова на рівні B1. Без того навіть не потрібно їхати в Польщу. І мається на увазі лікарю, який хоче нотифікувати диплом і здобути тут кваліфікацію лікаря. Це мінімум, B1, мінімум. А найкраще було б це B2 і це, і так далі. Але, повірте на нашому власному досвіді, що цього, щоб нострифікувати диплом, вистачає. Значить, наступне питання про довідку з інтернатури. Хто проходив інтернатуру у своїй країні, то обов'язково потрібно взяти такий якби навчальний план. Я теж тут маю. Зараз вам його покажу. Зараз. Значить, так виглядає довідка з Львівського університету медичного. Так? Бачите? Не потрібно багато довідок, верніше, не багато, не можу сказати, не потрібно брати багато інформації, вимагати з університету. Чому? Тому що їм не потрібно тих всіх силабусів. Мені пишуть, чи там треба ті всі силабуси, ті всі про те, скільки годин, конкретно кожні, розписати кожну, наприклад, дисципліну, там, як травматологія, онкологія. Не потрібно того всього. Чим більше ви будете подавати, тим більше будуть вимагати тут в Польщі. Достатньо оцих 2,5 листочка, які є, де написано, що довідка видана такому-то лікарю, який проходив інтернатуру за спеціальністю, наприклад, хірургія, з такого-то по таке, в такій-то лікарні, так, та на кафедрі університету. І розписано назва курсу, наприклад, хірургія органів грудної клітки. Скільки було лекцій? 28, практичні – 118, семінари – 34, разом – 180 годин. І все, і так на кожну дисципліну. Після того, це був навчальний план підготовки лікаря-інтерна за спеціальністю хірургія. Очна частина інтернатури. В тому ж плані має бути сказано, навчальний план підготовки лікаря на базі стажування, заочна частина. І тут вказано теж ті всі. Наприклад, хірургія грудної клітки, черевної порожнини, проктологія, травматологія і так далі. І в кінці є тільки одне речення, що лікар атестувався на визначення знань та практичних навиків в атестаційній комісії при Львівському державному університеті, склав іспит з оцінкою «добре» або там «відмінно», йому присвоєно звання лікаря-спеціаліста за спеціальністю «хірургія». Голова комісії і все. Тобто, не потрібно розширених ніяких силабусів. Я вас ще раз прошу, чим більше ви будете нести тих всіх документів, чим більше ви будете тратити грошей на ті переклади, тим буде гірше для наступного покоління лікарів. Тому достатньо у цих 3 сторінок. І це вийшло польського тексту 4 сторінки. І заплатите ви за то в середньому до 200 злотих. Ну, уявіть собі, якщо ви перекладаєте 190 сторінок, які це гроші? Але це нікому не потрібно, тому що мені теж задавали таке питання. Якщо я перекладу ці всі силабуси, чи мені, можливо, визнають диплом мій диплом, і я не буду здавати нотифікаційний екзамен? Я не знаю, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи хтось знає такого лікаря, якого ми видали, верніше, визнали диплом без нострифікації, то я просто, я буду в захваті, якщо така інформація є. Значить, це на рахунок у цієї довідки
про інтернатуру. Нічого більше не потрібно. Коротко і ясно. Далі. Стосовно того, які потрібно ще апостилі, на які документи, щоб подавати, наприклад, на скорочення стажу, або визнання стажу в цілому, тобто інтернатури української, і на спеціалізацію. Значить, для того, щоб документ на стаж, це я вже вам показала цей план, а документ на спеціалізацію має бути сертифікат лікаря. От є сертифікат лікаря, сертифікат, так? Тут пише сертифікат спеціаліста. І, от, наприклад, мій чоловік мав сертифікат хірурга. Це він отримав після інтернатури, цей документ. На нього ставиться апостиль, бачите? Тільки на нього. На всі решта документи апостиль не ставиться. Ну, задавали навіть такі питання, чи на той навчальний план з інтернатури ставиться апостиль. Як ви собі то уявляєте? В Києві, в тому підприємстві, де ставиться цей апостиль. Як вони мають довідатися, чи та довідка з інтернатури дійсна чи не дійсна? Вони ж не будуть, вони ж, розумієте, вони провіряють, чи дійсно такий номер диплома є, чи дійсно є такий номер сертифіката. Але номер навчального плану інтернатури в них такого немає, і вони не можуть з цим звіритися. А тут чітко сказано сертифікат спеціаліста номер такий-то. І вони можуть дати запрос, наприклад, у Львівський університет, і справдити, чи дійсно є цей номер, номер сертифікату. А як вони справдячи, я ж по-польськи говорю, як вони переконаються, чи є такий план навчальної інтернатури? Звичайно, що не переконаються. Тому на ці документи не ставиться апостиль. Який ще потрібно було документ мати для того, щоб проходити стаж? Це довідка про несудимість. Довідка про несудимість – це з України. Вона має бути обов'язково і обов'язково перекладена на польську мову теж. Тут один листочок, але польського вийшло два. Тому така довідка теж коштує біля 100 злотих. Так що, от і рахуйте собі, скільки вам потрібно перекладати документів. Далі. Є ще сертифікати різні підвищення кваліфікації. Їх апостилізувати не потрібно. Ці сертифікати треба тільки перекласти присяжним перекладачем на польську мову. Тому що нам теж в Києві сказали, що ми ці сертифікати не перекладаємо про підвищення кваліфікації. Це вже не є такі документи, які потрібно апостилізувати. І та, якщо десь хтось вимагає, то, можливо, вони не знають досконало, що на ці документи в Україні не ставиться апостиль, тому ви повинні їм про це сказати. Далі. Яке ще було в нас питання? Значить, саме основне і велике питання на закінчення цього частини фільму, бо я думаю, що я ще буду знімати наступні фільми по ваших питаннях. Значить, яка зарплата лікарів в Польщі? Це саме найбільше цікавить людей, які хочуть переїхати і сумніваються, переїжджати їм чи ні. Значить, дивіться. Починаємо зі стажу. Поки ви на стажі, і у вас стаж не на волонтеріаті, а платний, то ви будете отримувати 2000 злотих на руки. Тому що це так якби саме мінімальне, що ви можете отримати в Польщі, так якби для, тільки для того, щоб прожити цей рік, поки ви на стажі. Наступне. Після стажу, якщо ви лікар без спеціалізації, ви йдете на резидентуру. Резидентура платна. Є розроблена програма, що починаючи з 2019 року буде підвищуватися зарплата резидентам. І вона була спочатку там 2,5, тепер вона більше 3,5 і кожного року буде підніматися. Потім, як ви вже закінчили резидентуру і ви лікар-спеціаліст, ви можете отримувати зарплату найменшу. Найменшу, це є закон Польщі, це є 5800 на умову у праці. Але тут потім треба буде враховувати,
нічні чергування, або чергування на дому, або, наприклад, ви чергуєте там святкові дні, вихідні дні. Плюс потрібно враховувати, якщо у вас є стаж, той стаж починає рахуватися від 5 років, який ви здобули в себе на батьківщині. І це все сумується, і виходить немаленька сума. Наприклад, у нас стаж 20 років, більше 20 років в Україні, і нам цих 20% на умові праці платять. Але це ми все говорили про умову праці. Але є ще такий момент, як робота на контракті. Наприклад, ви працюєте десь в лікарні на умові праці. Але хочеться ще піти працювати в приймальне відділення. Десь там колись мати декілька чергувань в місяць, так? То ви повинні відкрити свою приватну діяльність, так якби приватний підприємець. Але це є, так якби, окремий підрозділ приватних підприємців – медицина. І коли ви її відкриєте, тут її відкрити, до речі, не важко, то тоді вже вас можуть взяти на роботу в приймальне відділення, починаючи від 100 і вище злотих за годину. Брутто. Дуже багато є сайтів, на яких викидають пропозиції, що потрібен лікар той чи інакший. І там пишуть, за годину брутто 130 злотих, 150 злотих за годину. Це вже в залежності, як ви потім будете працювати, яка у вас кваліфікація, який рівень кваліфікації, і як ви домовитеся з головним лікарем. І головний лікар сам вирішує стосовно вашої кваліфікації, скільки вам оплачувати. І вже тут вам вибирати, де працювати і за яку зарплату. Так що приблизно так це виглядає. І надіюся, що ви для себе з цього фільму якісь питання, вам щось допомогло в моїх відповідях. І задавайте ще питання, і я зніму наступні серії. Усім всього найкращого наразі. До побачення. Пишіть коментарі.